Удар головою в обличчя за прохання пройти тест на алкоголь. На Прикарпатті директор сільської школи разом з учителем фізкультури побили поліцейського. Патрульні зупинили освітян, бо ті їхали з увімкненим дальнім світлом. Педагогам це не сподобалось, і вони затіяли бійку. Як наслідок, правоохоронець опинився в лікарні зі зламаною щелепою. А директори з фізкультурником заявляють, що насправді це поліціянти їх побили. Як усе було, з'ясовували мої колеги. Шкода з увімкненим дальнім світлом фар мчала центральною дорогою і сліпила весь зустрічний транспорт. Патрульні зупинили машину. В салоні сидів водій та пасажир. Обидва не пристебнуті та ще й на підпитку. На прохання поліцейських показати документи чоловіки почали хамити. Посвідчення водія. Пішов гад звідси. В смислі що гад? Ви в якому стані керуєте? Пішов гад звідси. В якому ви стані керуєте транспортним засобом? Посвідчення водія мені, будь ласка. Пішов гад. Водій іномарки – депутат Тлумацької об'єднаної громади та ще й директор школи в селі Королівка Іван Кравець. Його пасажир – фізрук цієї ж школи. Дані особи агресивно себе поводили, викрикали, намагалися покинути місце правопорушення. Пасажир в той момент також себе агресивно почав поводити, намагався всякими діями перешкоджати діяльністю працівників правоохоронних органів. Один з патрульних запропонував чоловікам пройти тест на вміст алкоголю в крові. Та у відповідь отримав від фізрука сильний удар головою в обличчя. Та пішов звідси ти. Шановний, як ви себе поводите? Руки заберіть. Зараз будуть тут люди. Зараз я зроблю. Я зараз зроблю. Зараз тут пів села буде тебе вас. Я фізрук. Поняв? Руки забери від мене. Синок! Нині патрульний на лікарняному ліжку. Удар головою в обличчя з правої сторони. Перелом скули в мене отут. Скула всередину зайшла. Було зроблено оперативне втручання вправлення величної кістки. Дані травми відносяться до травм середньої важкості. Директора та фізрука патрульні затримали й доправили до Тлумацького відділку поліції. Та після складання адмінпротоколу за порушення правил дорожнього руху відпустили. На роботі їх немає. Обидва нібито на лікарняному. Коментувати свої нічні пригоди відмовляються. Я перепрошую, я зі мною поспілкуватися зараз не можу. Це може бути іншим разом. Та, схоже, винним себе директор не вважає. Він також написав зустрічну заяву на дії працівника поліції, а саме він звернувся, що йому під час затримання також було нанесено тілесні ушкодження. Звертався він в центральну районну лікарню Тлумацького району. Відомості також на даний момент буде проводитися також перевірка по даному факту. Тим часом проти освітян за тілесні ушкодження, завдані працівникові поліції, вже відкрили кримінальне провадження. Якщо провину педагогів доведуть, їм загрожує щонайменше 3 роки ув'язнення. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.